Цього разу ми перемістимося у Межівський район. Тут активно діяла Іванівська просвіта, і ми розповімо про людей, які брали в ній участь, про сільську інтелігенцію, яка гуртувалася заради розповсюдження української культури в ті нелегкі часи. По-друге, вважається, що найширші мережі просвіти існували у Галичині, на Буковині, Поділлі, Київщині, Волині, у Закарпатській Україні. Ба ні! І у нас в центрі та на сході України теж діяли потужні осередки просвіти, які підносили та підтримували національну свідомість українського народу. Канал Ірини Коновець-Поплавської. Так от, на початку 20-х років ХХ століття у селі Іванівка була організована українська юнацька спілка, засновниками якої виступили Максим Сидорович Павленко та Сергій Михайлович Петренко. А виникла спілка не на порожньому місці, а через те, що у селі активно діяла громадська організація «Просвіта». Просвітяни співали українських пісень, читали українську літературу, організовували драмгурток, де інсценували українські п'єси, влаштовували вечірки. Що молоді ще потрібно для щасливого проведення часу? В просвіті приймали участь вчителі та інша сільська інтелігенція – Якимов, Величко, Каховська, вчителька Надія Котелевська та її чоловік фельдшер Петро Павлович Котелевський, родом з села Софіївка Новомиколаївського району Запорізької області. Хоровим кружком керував Остап Кучинський. А найактивнішими членами власне юнацької спілки був Максим Павленко, Федір Іванович Таран, Антон Зеркаль, Петро Іванович Сокуренко, Максим Мединський, Андрій Тимофійович Коваль, Сергій Лаврентійович Коваль. Очолював юнацьку спілку дехто Бойко, у якого навіть була друкарська машинка, розкіш у ту пору, яку хлопці десь роздобули під час визвольних змагань. Але хто такий Бойко, ідентифікувати, на жаль, не вдалося. Максим Павленко був палким учасником і відданим справі просвітянином. Він був чудовим агітатором, адже вмів промовисто розмовляти і доносити свої ідеї, мав організаторські здібності. Секретарем був Сергій Петренко. Таким самим завзятим учасником юнацької спілки був і Федір Таран, та таким, що в 19-20-х роках спілку вже називали Петлюрівською бандою Федора Тарана. Так поет Мисик писав у спогадах, що у ранньому віці встиг захопитися націоналістичним рухом під впливом просвіти та вчителів Аркадія Каски і Бориса Подлявського у школі села Підгорне, розташованій на горі за 3 кілометри від рідної Новопавлівки. Але до Петлюрівської банди, яку очолював один з учителів на прізвище Таран, він, 13-річний підліток, так і не примкнув. Тобто це було у 1920 році, адже поет Василь Мисик 1907 року народження, а вчитель Подлявський Борис Якович у 30-х роках вчителював у селі Підгорне Межівського району. Під час німецької окупації він був членом організації українських націоналістів Покровського району. Також в Іванівській просвіті приймав участь Андронік Іванович Дацун, який з 1936 по 40 рік працюватиме у Всесоюзній академії залізничного транспорту імені Сталіна. А засновником Іванівської просвіти стала така непересічна особистість, як Данило Захарович Лях, агроном Межівського райземвідділу. Лях часто ходив у вишиванці і говорив виключно українською мовою. Справа в тому, що український театр в Іванівці організували ще у 1906 році. З того часу і Шевченківські свята провадили та інші українські заходи. Закуповували кобзарі Шевченко та розповсюджували серед населення. Лях без усякого дозволу навіть заснував приватну школу, де 10 дітей вчилися рідною мовою, але за доносом ту школу закрили. Потім Лях виїхав з Іванівки, а повернувся у 1916-му і організував цю просвіту, при якій діяла бібліотека, в якій нараховувалося до 2000 українських книжок. Влаштовували просвітяни багато вистав, від цього мали деякі кошти, на які купували у Катеринославі українські книжки. Як агроном Лях скликав людей на висадку ліса, пропагував правильний сівозмін. Андрій Тимофійович Коваль був його приятелем і правою рукою.
Онук Данила Ляха опублікував його спогади під назвою «Сповідь сільського інтелігента минулого століття». Тут пишеться: «Увесь час перебування в Іванівці я щиро працював на громадській роботі у просвіті. Ми давали чудові концерти, влаштовували вистави. Навіть проходящі совєтські полки дуже були задоволені з наших хорових концертів. Але товариство не кидало, не здавало своїх позицій у провадженні національної культурно-освітньої діяльності. Але на просвіти стали дивитися ворожі, як приїжджі комісари чи агітатори, що все більше почали з'являтись на селах, так і свої селянські, що являлись передовиками уже совєтської культурно-освітньо-агітаційної пропаганди. Чим далі ця ворожість більшилась, і на нас уже дивились, як на петлюрівців, самостійників. Просвіта, на їх думку, це головний осередок українських націоналістів, і почали їх тиснути, розгонити, і врешті-решт замість просвіти почали дозволяти відчиняти сельбуди, які затверджували повітові відділи культпросвіти. Ось у такому осередку, в такій атмосфері і виховувалася іванівська молодь. Та поступово хлопці і дівчата дорослішали, і шляхи членів юнацької спілки розходилися. І за встановленням радянської влади і юнацьку спілку переформатували у комсомол, адже більшовики всі українські гуртки підгрібали під себе. Федір Таран приїхав на хутір Дубовий, одружився, а коли батько його помер, то на його плечах лишилися дружина, 2 дітей, мати та 3 братика. Максим Павленко вступив до Покровської школи-гімназії, потім туди приїхав і Мединський, але обидва не довчилися через брак коштів і повернулися до Іванівки. Згодом Павленко переїхав у Веселе, яке тоді називалося Кирпичеве, на посаду завідувача школи. Школи тоді у Кирпичеві розташовувалися по хатах, єдиної будівлі не було. Квартири вчителів були поруч з помешканням голови сільради, чия дружина була теж вчителькою. У 22-му році Мединський працював секретарем Веселівського робосу, так називалася тоді профспілка працівників освіти, і коли дізнався про те, що у Кирпичевому є вакантне місце вчителя, то теж перевівся туди, бо Кирпичеве підпорядковувалося тоді Іванівській сільраді. Павленко та Мединський були членами Іванівського осередку КСМУ, але свідки стверджували, що це мало було схоже на комсомол, а скоріше на ту саму просвіту. І знову ж таки Павленко у Кирпичеві організував драмгурток, у якому було близько 15 осіб. Поруч зі школою знаходився цвинтар, де члени гуртка збиралися та спілкувалися. Не по гробках ходили, звичайно, а, як я зрозуміла, там було щось на кшталт зеленої зони, де можна було молодим людям усамітнитися. На репетиції приїздив і Федір Таран з хутора Дубового. Ось нам надіслали з села Веселого план, де знаходився той цвинтар. Зараз тут отакий парк. Тут часто молодь під проводом Максима Павленка збиралася. Ми ще повернемося до цього місця, не перемикайтесь. Наприкінці 23-го року Павленко та Мединський залишають Кирпичеве і переїжджають до Новопавлівки. Ось чудово зберіглася одна будова цієї школи, але село це велике, може друзі викладали в іншій будівлі. Мединський займав посаду завідувача 3-ї Новопавлівської школи і виявив себе добрим організатором педагогічної роботи, тож Павлоградська окружна інспекція наросвіти надіслала його на 2-місячні інструкторські губерніальні курси з перепідготовки вчителів до Дніпропетровська. А Павленко залишається в Новопавлівці, але він часто відвідував і Підгороднє, де проживав його товариш, учасник драмгуртка і односелець Сергій Михайлович Петренко. Слобода Підгородні була у складі Новопавлівки, і ці підгороднянці розселялися і заснували там багато сіл, включаючи Новопідгороднє, куди потім перемістився і Максим Павленко. Тепер трохи розповімо про Марію Василівну Федорченко, що народилася у 1904 році у Софіївці. Про неї ми згадували, коли розповідали про її брата Дмитра «Посилання вгорі».
Маруся теж у дитинстві брала участь у аматорському театрі, де ставилися українські п'єси, а потім навчалась у знаменитій Веселотернівській гімназії, яку у жовтні 17-го року заснував історик, письменник і уродженець Веселих Тернів Панас Васильович Феденко. Веселотернівська народна гімназія з вищою початковою школою стала першим таким закладом на Криворіжжі. Це фото гімназії, яке нам люб'язно надіслали з Веселотернівського музею. Приміщення для гімназії подарував місцевий землевласник генерал Харін. Знову підкреслимо, що верхньодніпровські дворяни були досить прогресивними. Про Харіна і його опікунство над Софіївською земською лікарнею ми згадували у відео посилання зверху. Харін товаришував з лікарем Сочинським і навіть хрестив його сина Валентина, коли Сочинський вже переїхав до Новомосковська. Ось атестат Веселотернівської гімназії з експозиції Тернівської філії Криворізького історико-краєзнавчого музею. Що діти вчили? Закон Божий, українська мова, література, аритметика, алгебра, геометрія, історія України, всесвітня історія, географія України, загальна географія, природознавство, фізика, каліграфія, рисування, черчення, спів, німецька та французька мова. У 25-му році Марія працювала вчителькою у селі Тамарівка Софіївського району, а після цього отримала призначення у Межівський район, де через рік знайомиться з Максимом Мединським, який тоді мешкав у Межовій. З жовтня 27-го року молоді люди стали жити разом, а з 1928-го почали вчителювати у Володимирівці. Щодо Максима Павленка, то скрізь, де він вчителював, його називали «затятий петлюрівець». Максим теж одружився, його обраницею стала вчителька з Підгороднього Агафія Олександрівна. На жаль, Максим Павленко рано помер. Це сталося у 28-му році в Новопідгородньому. Незадовго до смерті він написав заповіт і віддав його своїй малолітній дочці, а та передала матері. Дуже цікава особистість був цей Максим Сидорович Павленко. Якби хтось відгукнувся з його нащадків, це було б чудово. До кінця своїх днів він залишався ворожим до радянської влади, не міг її прийняти і щось намагався зробити в цьому напрямі. Я дуже хотіла знайти його нащадків, навіть їздила до деяких його далеких родичів у Кам'янське, але дарма. Єдине, що я знаю, що брат Максима Іван Сидорович поїхав на Донбас у місто Часовий Яр, і там сліди його потомків губляться. Стосовно Мединських, то влітку 28-го року вони їздили у Софіївку на тиждень погостювати, потім на хутір Тарасівський Межівського району, де проживали батьки Максима, і там пробули до кінця літа. Треба сказати, що багатенько іванівців у 23-24 роках переселилися до новоствореного хутора Тарасівка, включно з Данилом Захаровичем Ляхом, який став вчителювати в Тарасівській школі. І звичайно, що і там він створив драмгурток і об'єднував навколо себе прогресивних і патріотичних селян. Ось вам і роль особистості. З Ляхом переїхало в Тарасівку культурне життя, а в Іванівці воно занепадало, а замість цього розквітали хуліганство та бандитизм. Звичайно, що там у Тарасівці Данило Лях та Родіон Федорченко зустрічалися. Хутір був невеликий, і є факт, що Лях заходив до Мединських в гості, коли там знаходився і Федорченко. І ось радянська влада у 29-му році почала арештовувати членів Іванівської юнацької спілки. Усього затримали 11 чоловік, фактично за участь в українському драмгуртку. Все це кваліфікувалося комуністами як організація шовінізму. Вони досі наш патріотизм трактують як виявлення шовінізму. Зрозуміло, що чекісти намагалися зобразити, що то був не лише драмгурток, а змова з метою повалення радянської влади. Згодом 6 затриманих відпустили, а 5 залишились у допрі. Усі 5 уродженці села Іванівка, усі 5 1902 року народження. 23 лютого 30-го року відбулося засідання колегії ОГПУ, яке тоді прирівнювалося до судового. 3 цієї п'ятірки – Тарана Федіра Івановича, Зеркаль Антона Михайловича, Мединського Максима Іларіоновича – засудили до 5 років концтаборів, а Петренка Сергія Михайловича та Коваля Сергія Пилиповича – до 10 років таборів, усіх із конфіскацією майна та виселенням сімей через
ПП ОГПУ до Північного краю. Усіх доправили до управління північних таборів ОГПУ, що містилося у місті Котлас. Подальша планида їх така. Коваль Сергій Пилипович відбував покарання у Даль-Лагу в Хабаровську, звільнений 23 грудня 1935 року. 18 вересня 43-го призивався з Межівського району, нагороджений медалями за бойові заслуги та за відвагу. Мединський Максим Іларіонович. Його у 31-му направили на вислання до Владивостока. Він працював на лісозаготівлях, жив у холодному бараці та підхопив туберкульоз. Згодом приїхав до Москви, лікувався, потім родина переїхала у Краснодар, де він і помер у грудні 36-го року. Петренко Сергій Михайлович. Його призвали на війну з Ворошиловграду, і там на війні він зник безвісти у травні 42-го. А Федір Іванович Таран призивався зі Сталінської області, Червоноармійський район, потім це Покровський район Донецької області, тобто недалеко від рідних місяців. Воював під час війни як артилерист, звання молодший сержант, нагороджений орденами та медалями. Доля Зеркаля Антона Михайловича, на жаль, нам наразі невідома. Канал Ірини Коновець-Поплавської. А висновки такі. Коли комуністи прийшли до влади, то вирішили не просто знищити просвіту та юнацькі спілки, а підкорити їх своїй меті. Пам'ятаєте, як українська спілка раптом перетворилася на комсомол? Але Максим Павленко зробив так, що комсомолом тільки ця організація називалася. Максим був вихований на просвіті і робив усе, щоб ця спілка була наповнена українським патріотичним змістом. Так було не лише в Межівському районі. Більшовики намагалися використати осередки просвіти для виховання у комуністичному дусі, підпорядковували діяльність просвіт державному контролю. Та ці спроби зазнали невдачі, і 12 липня 2020 року Політбюро ЦК КПБУ прийняло постанову про просвіти, в якій було поставлено завдання їх одержавити, а у разі неможливості ліквідувати. Радянські чиновники відмовляли у перереєстрації осередків просвіт, зокрема й у селі Іванівка, тоді Гуляйпільського повіту, оскільки їхні статути не містили запевнень у вірності пролетарським ідеалам. 1923 рік був, по суті, останнім у існуванні просвіт, і Максим Павленко ще встиг подовжити її життя. І насамкінець сюрприз. Маємо оце фото. Спочатку я думала, що це 1919 рік, але з'ясувалося, що воно зроблено на тому самому цвинтарі у Кирпичеві у 1923 році. Тут увесь драмгурток, який заснував Максим Павленко. Був такий флешмоб сфотографуватися в національному вбранні з книжкою чи надписом. Я так і не розібрала напис на цій книжці. А може це і не книжка, а малюнок. І на ньому написано «Україна, ГРИ.А. і далі нерозбірливо. Точно відомо, що на фото є Максим Павленко, Максим Мединський, Федір Таран, Гнат Свириденко. Мединського легко впізнати, ось він в центрі. Мабуть, що і Максим Павленко сидить поруч з ним зліва, але це лише припущення. Більшість цих молодих людей, мабуть, спіткала нелегка доля, але пам'ять про них має жити. А для цього треба активно поширити це відео у Межівському районі, може знайдуться і їх нащадки. Я свою справу зробила, подальші кроки за вами. Є припущення, що онука Федора Івановича Тарана працює у Межівській лікарні. І може хтось ще впізнає своїх дідуся чи бабусю і відгукнеться. Сподіваюся, що Межівська громада увічнить пам'ять своїх земляків, зокрема Максима Павленка, що вирізнявся своєю завзятістю, організаторськими здібностями, відданістю справі до кінця. І поставити пам'ятну табличку у парку села Веселого, де колись збиралися ці чудові юнаки та дівчата, які любили Україну, любили свою землю і в важкі часи підтримували українську культуру, освіту і намагалися будь-що протистояти русифікації.